Вступна кампанія 2016 у самому розпалі, але у приймальній комісії ДНУ імені Олеся Гончара немає жодних черг. А все завдяки цьогорічному нововведенню можливості подати документи на вступ через інтернет. В університеті пішли далі і організували консультаційний центр, працівники якого допомагають майбутнім студентам розібратися у новій системі та правильно заповнити всі форми. Антон Мачула більш докладно. Приймальна комісія ДНУ – третій день вступної кампанії. Зазвичай тут стільки бажаючих вступити до вишу, що не проштовхнутися. Нинішня набереться і 30 абітурієнтів. Адже замість багатогодинного стояння в черзі, майбутнім студентам потрібно лише перевести всі документи в електронну форму та натиснути кілька кнопок. Одна з найважливіших особливостей – це для того, що абітурієнти, які поступають на перший курс на базі повного середнього образування, если они не имеют каких-то льгот, они подают документы в электронном виде. То есть через, создавая свой кабинет и посылая по высшим учебным заведениям или по различным специальностям электронные свои заявки. Виявилося, що нова система онлайн-вступу працює не ідеально. Окрім того, що сайт час від часу не витримує навантаження та перестає функціонувати, ще й його інтерфейс не надто дружній до інтернет-користувачів. У абітурієнтів виникає чимало питань. Далеко не всі розуміють, де і які галочки ставити, щоб пройти на бюджет чи контракт. Та й взагалі, як же заповнити цю форму? Так как в этом году подача заявлений происходит в электронном виде, все ожидали, что это облегчит жизнь абитуриента, но на самом деле, так как весь этот процесс проходит впервые, в нем есть много нюансов, и поэтому, собственно, я пришла сюда, чтобы в этом разобраться. І таки розібралася. Аби допомогти абітурієнтам уникнути проблем, в університеті створили консультаційний центр. Університет Грозний національний створив консультаційний пункт для того, щоб підказати, як це відбувається, допомогти абітурієнтам відповідати на найголовніші питання, які виникають у них при формуванні цих заявок. Ну і разом з тим, щоб абітурієнти могли використовуватися і непосередньо із цього інформаційного центру подати заявлення не тільки в Дніпровський національний університет, але і по всі інші вищі учебні заведення, де у них є бажання поступати. Представники центру без діла не сидять. За три дні по допомогу до них звернулося вже чимало абітурієнтів. В основному люди просто бояться нажати щось не то, іспортити собі можливість поступити на бюджет, на ту спеціальність, про яку вони завжди мечтали. Поэтому, когда они приходят сюда, они самостоятельно это все заполняют. Но возле каждого компьютера у нас есть представитель с каждого факультета, который на каждом этапе подачи электронного заявления, он помогает, он объясняет, что не так. Майбутні студенти вдячні працівникам центру. Кажуть, без їхньої допомоги розібратися з новою системою – справжня проблема. Це все дуже складно розібратися зі мною, тому що в інструкції написано все не такими доступними словами, як об'яснили тут, доходчиво і зрозуміло. І вчора то ли були перегружені лінії, то ли що, у мене всі чотири заявки прийняли, а одну тільки відправляли, мені обратно повертали. Хоча все правильно було заповнено. І ми вирішили звернутися вже сьогодні, прийти за кваліфіцированою допомогою, і нам в течение 3 хвилин зарегістрували заявку на англійський язик. На сьогодні майже 7 тисяч абітурієнтів вже подали електронні заяви на вступ в ДНУ. Нині вони в обробці і незабаром з'являться в єдиному рейтингу. Антон Мачула, Сергій Гончар, новини 11 каналу.